Страсний тиждень – останні дні перед Великоднем. У ці дні віруючі згадують шлях страждань і хресної смерті Спасителя, щоб потім з радістю відсвяткувати його світле воскресіння. Це в першу чергу ми згадуємо дні, коли Юда продав Христа, Спасителя, так, фарисеям, які хотіли знищити його. Так, це день, коли Христос зібрав своїх учнів на тайну вечерю, коли встановив таїнство Євхаристії. Власне, цей день, Великий четвер, ми згадуємо тайну вечерю, коли було встановлено таїнство причастя. Вчора у Свято-Троїцькому Михайлівському соборі віряни зібралися для церемонії омовіння ніг, яка є частиною обряду Страсного тижня. Ми звершили найдревніший, напевно, чин – це чин омовіння ніг, який був вперше звершений Христом на тайній вечері. Він, як написано, підперезавшись рушником, став омивати ноги учням заради того, аби показати принцип смирення, любові один до одного і передати це через своїх апостолів учнів усім нам. Заради того, аби ми усі були рівні, рівні перед Богом, рівні одне перед одним у любові, у взаємоповазі. І тим, власне, ми отримуємо спасіння. Ця традиція походить з євангельського опису, коли Ісус Христос на таємній вечері омив ноги своїм апостолам. Всередині храму гробу Господнього таку ж церемонію здійснив Варсунофій, єпископ Ужгородської і Закарпатської православної церкви України. Замість миття ніг священнослужителям єпископ запросив на літургію 12 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Чому я вибрав саме як архірей військовослужбовців на цей чин? Ну, по-перше, немає більше тієї любові, ніж коли душу свою за друзів своїх покладаєш. Це приклад наших військовослужбовців. Подекуди вони віддають своє і життя, і здоров'я, захищаючи усіх нас. А це приклад апостольської любові. І, власне, сьогодні вони стали прообразом святих апостолів, яким Христос омив ноги в той вечір, який передував Страсній П'ятниці. Тому сьогодні вони були від імені святих апостолів, які сьогодні захищають нас, фізично захищають на Донбасі від ворога, який хоче захопити наші землі. Омовіння ніг символізує смиренність та готовність служити ближньому. Найбільшою подією сьогодні після Євхаристії стало те, що Христос показав, що потрібно бути рівним одним з одним. Він сьогодні, як найбільший вчитель, цар царів і Бог богів, принижує себе до рівня раба, і омиває ноги своїм учням. Саме під час таємної вечері Христос промовив: «Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Тож не відступаємо цими днями від Христа ані на крок».